сьогодні я відвідую заклад Dogs and Tails і перевірю, чи можна туди собакам. Так, ну ніби мене поки ніхто не виганяє. Побігли далі. Фото для Інстаграм на фоні картини. А ви слідкуєте за моїм сторіс? О, привіт! А що там? Вау! Спеціально для мене поставили водичку. Круто! Складається враження, що це заклад лише спеціально для собак. І мені це подобається. Тут, до речі, є багато книжок про собак. О, тут написано, що я джентльмен. Цікаво. А як ви вважаєте, хто такий справжній джентльмен? Напишіть в коментарях. М'ячик! Ану, віддай! Бачиш, я все одно відібрав своє. Ви такі класні! Подарую вам особливу відзнаку. Друзі, приходьте в Dogs and Tails з собаками. Я рекомендую. А 25 жовтня чекаю всіх на прем'єрі фільму «Фокстер і Макс». А я побіг до нових пригод.